Пан Юрій – рятувальник зі стажем. Каже, в його практиці було усіляке, навіть доводилось викликати правоохоронців, аби ті вгамували охочих до водних розваг на підпитку. А ще додає, окрім нетверезих, серед злісних порушників – діти. Без догляду купаються в неустановлених місцях. От ми приходили коло пірса, там написано, купати заборонено, тут купаються. А саме більше нетверезих. От тиждень назад врятували одного 23-річного хлопця, який коло острова чуть не втопився, витягнули його, відкачали, а він через остров перебіг і знов неадекватні. З водойми рятувальники не спускають очей. Кажуть, завжди є черговий. Він і спостерігає за порядком на річці. Цілий день рятувальник сидить і в бінокль дивиться, і ми з другої сторони теж дивимося. Якщо якісь є такі ситуації, він визиває нас, виходимо на катері і реагуємо. Як дуже людей багато, то кожен час може раніше, більше. А ось на березі, озброївшись силою слова і роз'яснювальними листівками, надзвичайники вкотре нагадують містянам про правила поведінки на воді. Кажуть, хоч вони елементарні і начебто загальновідомі, та люди все ж нехтують своєю безпекою. Ні в якому разі не запливати далеко, перебувати, відпочивати тільки в перевірених місцях, де є обладнані рятувальні пости, рятувальне обладнання. Цілодобово чергують рятувальники. А ще рятувальники додають, від початку купального сезону почастішали випадки загибелі людей у водоймах. Тому ще раз наголошують, купатись потрібно лише у спеціально відведених місцях. Таких в області є 13. У Хмельницькому офіційно дозволене місце для купання лише одне – це міський пляж. Він перевірений водолазною службою, а дно водойми очищене. На жаль, сумна статистика по нашій області. На сьогоднішній день у нас вже є підтверджено 24 випадки загибелі людей. Є різні причини. В основному це власна необережність в стані алкогольного сп'яніння. Тобто люди думають, що такого з ними не може ні в якому разі статись. На свято Івана Купала контроль за водоймою рятувальники посилюють, а за порядком в парковій зоні стежать правоохоронці. Кажуть, чергування буде цілодобове, бо вже неодноразово переконувались, саме під час народних гулянь люди найменше дбають про своє здоров'я. Будемо посилено звертати увагу на відпочиваючих, як в парку Чекмана, так і на пляжу міському, бо в нас буде задіяно посилений режим патрулювання, буде ще декілька додаткових екіпажів. В Хмельницькому буде залучено одна одиниця техніки, 5 чоловік, а також Хмельницька комунальна аварійно-рятувальна станція на водних об'єктах. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.